об'єднати можливості підприємств дотичних галузей та підвищити конкурентоспроможність на фінансовому ринку. Про можливості кластерної трансформації економіки у Вінницькій громаді розповіли експерти на зустрічі з підприємцями та представниками освітніх закладів. В яких галузях Вінниця має найбільший потенціал і в якому напрямку варто розвиватися, дослідили в ході комплексного дослідження. Є певні традиційні галузі, з якими можна працювати. Це агропереробка, харчова промисловість, так? Це також легка промисловість, але дуже великий сектор, який несподівано, достатньо несподівано сформувався за останні роки у місті Вінниця, це IT. Крім того, місто має просто шалений потенціал з точки зору логістики, різнопрофільної. Кластерний розвиток економіки у громаді закладався ще до початку повномасштабного вторгнення. Активно розвивали кластер приладобудування та автоматизації і аграрний напрям. Наразі це питання залишається актуальним, адже трансформація сприятиме економічному розвитку регіону, що в свою чергу збільшуватиме ресурси для підтримки Збройних сил. Різні галузі мають об'єднуватись для того, щоб собівартість продукції була краща і була глибша переробка, тобто додана вартість була висока. Взагалі сировинна історія України – це шлях в нікуди, і ми плануємо, щоб наша, от конкретно, якщо Вінницька область – це аграрна область, то глибока переробка аграрної продукції – це додана вартість, робочі місця, податки, ну і стійкість нашої держави. Є й чимало підприємств у громаді, які можуть співпрацювати в сферах розвитку IT та відновлювальній енергетиці. Майданчиками для розвитку та налагодження ефективної взаємодії бізнесу можуть бути індустріальні парки та інноваційно-технологічний парк «Кристал», які функціонують в громаді. Світлана Ількова, Вадим Інджиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».